Поліцейські машини на узбіччі, копи біля дворів. Ранок мешканців села Надежди так ще ніколи не починався. З уст місцевих не сходить шокуюча новина. Напередодні ввечері у власному будинку зухвало пограбували фермерів Ганну та Олександра. Це нас привело в великий шок, що в нашому селі, де таких випадків практично за 20 років моєї роботи, це перший. Ми зустрічалися з таким, у нас тут було тихо, спокійно. Ну, щоб такі, як ти кажуть, зальотні гості і так по-крупному працювали, в нас такого. П'ятеро зловмисників у масках зайшли до будинку одразу за господарем. Чоловік навіть помітити їх не встиг. Розбійники почали вимагати гроші. Однак Олександр схопився за рушницю, аби захистити себе і дружину. Тоді злочинці почали нещадно бити його. Ганна перелякалася та без вагань віддала грабіжникам 20 тисяч доларів. Рушницю злодії силою відібрали в Олександра. Зброю разом з грошима і телефонами господарів грабіжники прихопили з собою. Вибігли з будинку, застрибнули в чорний «Лексус» і поїхали геть. Хоча все сталося близько 7-ї вечора, ніхто із місцевих нічого не чув. Всі по домах вже. А що зараз? 5 часов, зараз вечір вже темно. Що на вулиці шкодить? Сусіди не на жарт налякані після зухвалого нападу. Зараз люди бояться навіть кілька тисяч гривень тримати вдома. Не те, що долари. За ту 2000 чи 1000 за чуть вбивають. Или это калічат пожилих, значить, пенсіонерів, то понятно, що, значить, і на страшки і самого себе, значить, визиває. Тому що іди знай, значить, в любе время, в любу пору, значить, года, значить, те ж саме може получиться і з нами. Якось страшнувато, звісно, що ж це ще із вечора. Ну, хай не дай Бог і ночі, а це ще із вечора, що ж це робиться. Зайшли, скільки душ я не поняла, і побили там їх. Ограбили. Що у фермерів вдома стільки готівки, не здогадувалися навіть найближчі сусіди. Звідки ж про це дізналися бандити? Може, я знаю, якісь наводчики. Без наводчиків теж не ділиться. Всі, звісно, тільки наводчики, тільки такими путями, значить, до роботи йде така от схема. Я так думаю. А там, якщо, значить, от вони здають або цей урожай свій, під'їжджає там ману, крас, ну, зуби, чи мас. То воно видно, значить. А от ці дні, після новогодніх, я не бачу, щоб вони, значить, реалізовували, значить. Поліція одразу після злочину оголосила план перехоплення. Але спіймати злочинців їм поки що не вдалося. Хоча в сусідніх районах не встигають реєструвати напади. Татарбунарському пограбували ювелірку, а в Арцизькому також накинулися на фермерів. Бідолашним пощастило, що їх врятували пильні сусіди, які відлякали злочинців.